У нашій студії це Андрій Кузьменко, який у суботу був іменинником. Це було яке число? 17 вроді. 17 серпня. Ось він, Андрій Кузьменко, живий, можете з ним привітатися. Привіт вам всім людям, я нарешті сюди заповз. Ми його не показували не тому, що ми з ним посварилися, або ми його розлюбили, або не хотіли показувати, тому що його просто після Таврійських ігор і після вручення премії «Золота жар-птиця» він зник. Він зник від цивілізації і поїхав в Анталію. Але про Анталію ми поговоримо трошки пізніше. Давай спочатку, як тобі вдалося все-таки отримати цю премію і що тобі допомогло? Чи те, що ти переїхав в Київ, чи оригінальні все-таки музики Скрябіна? Чи просто справді рівних Скрябіну немає зараз? Ні, ну, я це думаю, було в 95-му році. Я думаю, що то велика фатальна помилка. Ясно, приємно дуже для нас всіх, але то є велика фатальна помилка, що якийсь Сирагулі з маленького міста приїхав тут до Києва, щось там відкрили рот, дряпнули по струнах, заграли на клавішах і їм дали ліпшу поп-групу. Мені то ясно дуже приємно, бо за 6 років чи там більше вже часу, за яким ми тим всім займаємося, то є страшно, так ніби така нагорода дуже висока. Я страшно дякую фестивалю Таврійські ігри, всім людям, які до того причинилися, що ми маємо ту нагороду. Дякую Анжеліці, бо вона не остання далеко, хто також до того всього причинився. Але я рахую, що є помилка. Ні, я так не вважаю. Ми були справді, територія була серед експертів цього опитування, але всі експерти однозначно визначили Скрябіна як найкращу поп-групу 95-го року. І нам би дуже хотілося, щоб це звання залишилось у вас і в цьому році. Але скажи, яких ти бачиш реальних конкурентів Скрябіну зараз, цього року вже? Та знаєш, конкуренти то така справа відносна, бо практично таку музику, як ми стараємося робити, то в такому плані я навіть і дуже мало людей знаю. Бо вона настільки проста, що там конкурувати не складно, розумієш, кожна людина, яка має якусь клепку в голові, може взяти якісь клавіші, заграти, ти вже маєш конкурента. Тобто їх є мільйони, я рахую, але чим їх більше, тим є ліпше. Але людей, гідних того звання, в нас є дійсно багато. Власне, в поп-музиці. Ну, це був Андрій Кузьменко, який дуже демократично ставиться до своїх конкурентів, а ми переходимо до нашої небезпечної зони. А скажи, якби вам не вдалося приїхати до Києва, чи могли б ви стати найкращим гуртом, чи ні? Хіба Новояворівська, я так думаю. Тобто ти вважаєш, що люди, які залишилися жити зараз в провінції, але продовжують робити там нехай гарну музику і з'являтися у тусовках, там на великих концертах, все-таки їм неможливо пробитися якось, щоб стати відомим. Ну, я не буду кривити душою, але я думаю, що є дуже тяжко зараз, будучи в провінції, вибитися десь в Чулуку. Може, в такій країні, як Польща, там Польща то мінімум, Німеччина. Ну, в будь-якій західноєвропейській країні то і можливо, тому що там сітка шоу-бізнесу вже настільки розвинена, що вона витягує навіть з найглибшої провінції, навіть там з найглибшого села, можна сказати, таких людей, допустимо, як ті, що співають Маркарина, той дует. Вони ж, як виявилося, вони з якогось там провінційного містечка, про яке ніхто навіть ніколи не чув. Буквально за 2 тижні вони вибилися на перші місця хіт-параді. У нас то ще скоро не буде можливо. А взагалі, ну ви вже довгий час, майже рік живете в Києві, так? Як ви взагалі, так, як ви взагалі сприймає київська тусовка? Чи вдалося вам інтегруватися в неї, чи ні? Чи ви все-таки почуваєте? Тобто, ну я знаю, що ти дещо почуваєш себе хлопцем з Новояворівська, таким залишаєшся, але за це тебе люблять наші глядачі. Як тобі, добре чи ні в цій тусовці? Ну, не буду знову ж кривити душою, трошки дискомфортно. Я чув себе якісь перші 6 чи 7 місяців. Якось так я вже казав, що я чув себе як маленький муравель в великому чужому муравейнику, де там такі здорові муравлі ковалі лазять, що так кусають дуже боляче. Але зараз, ну, з часом якось Київ дуже комфортне місто. Навіть від того почнемо, що тут є постійно вода, холодна і тепло, що є фантастикою вже давним-давно у Львові, тим більше в Новояворівську, що тут рівні дороги практично без ям. І до комфорту дуже легко привикаєш, дуже швидко. Так само і я до нього починаю звикати, і вже мені тут легше набагато. А київська тусовка, особливо студентська молодь, я просто в шоці. Вони нас дуже добре сприймали і сприймають. І слава Богу, дай Бог, щоб так було.
Я знаю, що в великій мірі буде залежати від того, чи ми фігню не почнемо робити. Але я, скоріше, собі руку відкушу, як ми.